18 жовтня на календарі. Підсумовуємо події вівторка разом із вами. У студії працює Олександра Балух. Вечір добрий. Сьогодні ми говоримо про таке. Міська сесія, ухвалені рішення, нововведення у медицині, страхують породіль, захоплення спілки, пристрасті вирують, зустріч вишів, освітні програми. Герої не вмирають, відкрили фотовиставку, боротьба за першість, любителі екстриму. Зустріч у нормандському форматі відбудеться 19 жовтня у Берліні, повідомляють в адміністрації Петра Порошенка. Метою зустрічі буде, цитую, спонукання Росії виконати безпекову частину Мінських домовленостей. Київ заявляє, що ще до саміту має бути створена дорожня карта, котра чітко визначала порядок виконання Росією її зобов'язань за Мінськими домовленостями про врегулювання на окупованій частині Донбасу. Тим часом президент України Петро Порошенко заявив, що не варто перебільшувати очікування від зустрічі нормандської четвірки. На запитання щодо виконання Україною вимог Мінських домовленостей він сказав: «У нас немає внутрішніх проблем, тому що про це проголосували у парламенті, і це підписане мною. Нам потрібно незалежні вибори на Донбасі, які будуть відповідати усім критеріям ОБСЄ». У Кабінеті міністрів України заявляють, що на сьогодні неможливим є підвищення пенсійного віку. У домовленостях з МВФ йдеться про пенсійну реформу, а не про підвищення пенсійного віку. Уряд дуже чітко сформулював позицію. Сьогодні таке підвищення неможливе, йдеться у повідомленні уряду. Міністр соціальної політики заявив, що у пенсійному фонді не вистачає коштів, тому рано чи пізно доведеться піднімати пенсійний вік. В Ужгороді сесія міської ради починалася з мітингу мешканців гуртожитків. Люди вимагають у мерії дати дозвіл на приватизацію цих гуртожитків. Міські обранці включили це питання у порядок денний сесії та проголосували за нього. Також вони виділили для 20 малозабезпечених ужгородців допомогу з міського бюджету. Які ще проекти рішень прийняли депутати, дивіться у сюжеті наших журналістів. Перед тим, як розпочати засідання чергової сесії Ужгородської міської ради, головуючий Богдан Андрієв озвучив пропозицію провести обговорення депутатських комісій щодо виділення додаткових коштів у розмірі 100 тисяч гривень для місцевого водоканалу. Чергова сума потрібна для підприємства, аби розрахуватися за спожиту електроенергію. І вже за традицією депутати пішли на зустріч водоканалу та підтвердили без критичних зауважень виділення коштів. Є необхідність для того, щоб безперебійно працювала система водопостачання і водовідведення в місті, необхідно виділити додатково 500 тисяч гривень на покриття різниці в тарифах за спожиту електроенергію. Далі ж державним гімном України депутати відкрили засідання. І хоч питань порядку денного назбиралось аж біля півсотні, сесія вирішила розглянути в першу чергу питання, пов'язане із передачею будинковий комітет трьох ужгородських гуртожитків. Це стало першим кроком на шляху до приватизації своїх помешкань ужгородцями, які із спеціально підготовленими плакатами прийшли до сесійної зали. Нема жодних перепон від депутатського корпусу щодо підтримки вас за ваші законні права щодо приватизації житла цього, де ви зараз проживаєте. Голосувати за проекти рішень порядку денного депутати розпочали майже без дискусій та критичних зауважень. Так було, допоки не дійшла черга, пов'язана із земельними питаннями. Зокрема, жваву дискусію викликав проект щодо надання дозволу та розробку проектів землеустрою на відведення земельних ділянок. Зокрема, це стосувалося і учасників АТО. Як і попереднього разу при розгляді даного питання, так і тепер депутат Михайло Чурило просив сесію знову відкласти це питання на довивчення, на що не був згідний присутній ужгородський керівник учасників АТО. Ще раз повторюсь, з мене комісія виїжджала туди. Там немає ніяких заперечень з боку земельної комісії, з боку архітектури. Воно відповідає містобудівній документації. Чи ми доки будемо бавитися? Цікаві питання, де учасники бойових дій, при тому, що це інвалід війни третьої групи, де вони знаходять цікаві земельні ділянки, це все має йти на аукціон. Де є земельні ділянки, наприклад, Саксаганська, там що треба було ще людям доплачувати за те, що вони погодилися брати там земельні ділянки, бо там нічого немає, то ви пропускаєте спокійно, ну як так може бути? Та незважаючи на заклики учасника АТО, врешті-решт вирішити це питання депутати знову відклали його на довивчення, що у свою чергу викликало єдине питання – навіщо? Хлопцям, які насправді воювали, захищали Луганський аеропорт, Донецький, ви знімаєте
один, другий, третій раз на довищення. Людям, які наближені до влади, попадають в обслугу влади, ви надаєте без будь-яких проблем, при тому, що навіть немає посвідчення учасника бойових дій. Врешті, як розпочали, так і закінчили. Депутати погодили продаж ряд комунальних приміщень житлового та комерційного характеру. Зокрема, сесія надала дозвіл на продаж майже 2000 квадратних метрів архітектурного комплексу будівлі «Червона Ружа» на площі Курятовича. Варто додати, що приватизувати 17 квадратних метрів майстерні одного із ужгородських художників депутати за ініціативи головуючого змогли тільки з другої спроби. Заходи з реконструкції Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород» на сьогодні оцінені у 10 мільйонів 855 тисяч гривень. Про це сьогодні, 18 жовтня, проінформували у прес-службі Закарпатської обласної ради. Так, в аеропорту тривають реконструкції за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку та співфінансування з обласного бюджету. Кошти призначені для реконструкції огорожі території міжнародного аеропорту, капітального ремонту ряду будівель, вогонькової підстанції, терміналу тощо. Також у 2017 році за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку передбачено реалізацію проєкту з капітального ремонту злітно-посадкової смуги аеродрому на загальну суму 13 мільйонів 150 тисяч гривень. Водночас, як наголошують у прес-службі Закарпатської обласної ради, міжнародний аеропорт Ужгород не спроможний самостійно забезпечувати своє утримання та розвиток інфраструктури. Лише фінансова і правова підтримка обласної влади дає можливість уникнути припинення діяльності єдиного на Закарпатті авіапідприємства. Почали страхувати породіль. Таке нововведення запровадили у Тячівській районній лікарні. За бажання вагітна укладає договір зі страховою компанією та отримує поліс. А вже компанія відшкодовує лікарні надані послуги, медикаменти та інші витратні матеріали. Скільки жінок уже скористалися такою послугою – дивіться у сюжеті далі. Пані Діана народжувати має вже за кілька днів. Зараз збирається придбати страховий поліс. Переконана, зі страховкою буде спокійніше. Мені здається, воно буде безпечніше для життя, для мене. Спокійніше, впевненіше. А там уже як Бог дасть. Страхування вагітних запровадили в пологовому відділенні лише місяць тому. Хоч скористались послугою ще не так багато вагітних, близько 20%, втім дедалі більше жінок схиляються до страхування. 22 жінки у нас застрахувалися. Із них 17 кесарських і 5 нормальних пологів фізіологічних. За програмою, страхування фізіологічних пологів коштує 1200 гривень. При кесаревому розтині ціна полісу складає 2,5 тисячі. Тячівська райлікарня і страхова компанія уклали угоду щодо відшкодування витрат, які лікарня надає за пологи. Жінка вагітна після 37-ї неділі, вона між страховою компанією і жінкою вкладається угода, і вона отримує страховий поліс. Страховим полісом вона приходить у пологове відділення, де вона, згідно цього страхового полісу, забезпечена повністю як медикаментами, так і послугами, умовами перебування, харчування у пологовому відділенні. Ця страховка діє з 37-ї неділі вагітності, ще 42 дні після пологів. На думку головного лікаря, у страхової медицини є майбутнє, адже породілля отримає гарантовану медичну допомогу та позбавлена додаткових витрат. Це нове, скажімо, для всіх, як для медиків, так і для вагітних, форма такої послуги. Я думаю, що вона з часом буде удосконалюватися, розвиватися, покращуватися, тому що іншого механізму, іншого можливості на сьогоднішній день ми не маємо. Тому що ми не в змозі лікарня зараз забезпечити всіма витратними матеріалами, медикаментами. Окрім того, жінка, яка оформляє поліс, страхує себе та немовля і від нещасних випадків. Історія з Райдержспоживспілкою в Варшаві продовжується. Минулого тижня ми повідомляли про захоплення організації зацікавленими особами, які без відома голови та членів правління провели збори, змінили статут та обрали нових членів спілки. Цього тижня прокуратура поновила попереднього голову спілки, а про деталі розбірок – у сюжеті моїх колег.
Наприкінці минулого тижня в Іршаві вибухнув скандал. За словами Івана Сохача, голови райдержспоживспілки, його відсторонила від виконання посадових обов'язків група осіб, яка заявила, що він більше не голова правління спілки, оскільки були проведені збори товариства, на яких вибрали нового голову та членів правління. Невідома група людей захватила будинок, адмінбудинок Іршавської райдержспоживспілки, сказавши, що вони провели збори, зареєструвалися. Однак члени правління та пайовики, які мали бути запрошені на збори, де і мають ухвалюватися подібні рішення, повідомлені про їх проведення не були. Вас взагалі повідомляли про те, що збори? Нічого, нікого не повідомляли. Нас лише поставили перед фактом, що тут запечатали, нікого не пускають. У нас є своя рада, свої люди обрані законно, легітимним путем. А що вони десь ходили, ці по хижках, це що вони там поробили? Документи, що ми звідки знаємо? На запитання журналістів, чому останні не були запрошені на збори, члени правління райдержспоживспілки відповіли наступне. Ви розумієте, вони людей настільки вже запугали просто-напросто, що вони вже, ну, люди вже їм підписували, але там нам підписували. Людина, тобто там було десь 5 людей, і вони казали, що вони навіть не були повідомлені. Совершенно вірно, хтось може не повідомився, хто до когось не дійшло, але люди, я вам кажу, люди були і в нас, і в них. Але чи є це законно не повідомляти? Ну, я не знаю, чи законно, може до когось не дійшло. Так само не було озвучено, хто був головою та секретарем скандальних зборів. Я був на зборах тих, збори були, відбувалися 100%. Хто реєстрував, як, ну я в цих всіх питаннях не дуже компетентний. Наразі прокуратура постановила відновити Івана Сокача на посаді голови Іршавської райдержспоживспілки. Вона передбачає, щоб я продовжив свою роботу в нормальному робочому режимі згідно статуту районної спілки споживчих товариств. Тим не менше, потрапити до Іршавської райдержспоживспілки непросто. Невідомі, які не забажали представлятися, закрили будівлю на ключ і запускали туди з дозволу начальника, прізвище якого також не забажали називати. Відкрийте, будь ласка. Чому? Можна, тому що там проходять збори. Поясніть, будь ласка, свої дії. Розумієте, що от там стоїть поліція, і ви перешкоджаєте журналістам робити їхню роботу? У нас є дозвіл наша. Чи є ваша? У нас є в нашому участку, наша поліція. А хто у вас начальник? Віталій. Є різниця, тому що нам треба сюди потрапити. Це охоронна служба стоїть, яку ми не можемо запустити. Врешті-решт, після втручання поліції увійти знімальній групі вдалося. Правда, вищевказані невідомі охороняли, як виявилося, новообрану голову райдержспоживслужби, яка з невідомих причин на зборах, які, до слова, проходили в конференц-залі універмагу неподалік, з самого початку присутня не була. Однак згодом, як можна було побачити, члени спілки змусили її з'явитися. На закиди щодо її нелегітимності вона заявила, що діяла за принципом попередніх керівників. Писали Сергію Андрійовичу, він вже зараз пробила засновник 23%. Власника райдержспоживспілки, теж не треба було ніякі збори ради робити, ніякі збори пайовиків. Тим не менше, члени райдержспоживспілки не згодні з новим керівництвом, а тому постанову прокуратури віднесли до Іршавського відділку поліції, місцевої прокуратури та райдержадміністрації. На Закарпатті розробляють проект програми підтримки малого та середнього бізнесу. Уже 19 жовтня проект документа буде опубліковано для ознайомлення. Про це повідомив начальник департаменту економіки Закарпатської ОДА Денис Ман. На думку ініціаторів, важливо, аби такі програми були у містах та районах, адже кожен район централізовано може планувати соціально-економічний розвиток та підтримку певних сфер. Проектом передбачається функціонування порядку надання кредитної допомоги малому та середньому бізнесу, робота із безробітними щодо бізнес-планування, а також розвиток ринку страхування, IT-ринку, інновацій у підприємницькій діяльності. До уваги мукачівців. У зв'язку із ремонтними роботами і заміни засувки на водозаборі 20 жовтня із 9 до 12 години у мікрорайоні Росвигово водопостачання припинять. Зокрема, на вулицях митрополита Володимира, колишнього генерала Петрова, Росвигівський і Осипенка частково. В Ужно відбулася зустріч із рядом українських та європейських вишів. Говорили про спільні програми освіти у контексті євроінтеграції. Ініціатором круглого столу виступає Ужгородський університет. А мета з'їзду – розглянути можливості спільних освітніх програм між українськими та закордонними вишами.
На міжнародний консорціум до ОЖНУ з'їхалися освітяни з Чехії, Словаччини, Польщі, Румунії та навіть Литовської Республіки. Говорять про освітні програми в контексті євроінтеграції вищої освіти. А круглий стіл вже традиційно розпочинає ректор ОЖНУ Володимир Смоланка. Говорить про історію вишу та його досягнення. Ми маємо декілька університетів, які наших партнерів, які розташовані поза межами Європи, але ця карта показує ті зв'язки, які ми маємо на сьогоднішній день з нашими колегами в європейських країнах. Ми зараз долучилися до проєктів, які виконуємо, цілого ряду проєктів, які виконуємо з нашими словацькими колегами, з різних університетів, які фінансуються норвезькими грантами. Власне, ініціатором цієї зустрічі став саме ОЖНУ ще навесні минулого року. Зустріч покликана розглянути можливості спільних освітніх програм між університетами України та зарубіжжя. До прикладу, із Донецьким університетом імені Василя Стуса вже на стадії апробації програма «Публічна політика й адміністрування». Вона ж у недалекій перспективі може стати і спеціальністю. Ми сьогодні розглядаємо можливості спільного семестрового навчання, подвійних дипломів та включеного навчання. Є багато пропозицій від університетів Словаччини, Литви, Польщі, Румунії, власне, від Ужгородського національного університету, Донецького університету імені Василя Стуса. Ми зараз апробуємо силами фахівців з академічного середовища і силами експертів цей напрям, і я думаю, що така або спеціальність появиться, або наступного, може, через рік ми будемо набирати на таку спеціалізацію наших студентів. Говорять на зустрічі і про концепцію інноваційного розвитку вишу на 2015-2025 роки. Над роботою працювали експерти з УЖНУ та ряду європейських вишів. Дослідники розробили інноваційні критерії оцінювання та сформували етапи трансформації традиційного університету в інноваційний. А головним із досягнень є створення наукового парку, дослідження якого будуть впроваджуватися в економіку Закарпаття. Напрацьовані підходи для реалізації цих надбань через науковий парк для того, щоб вони знайшли всі розробки інноваційного розвитку, які є в нашому університеті, щоб вони були впроваджені в економіку Закарпаття. Це дасть можливість говорити про те, що університет наш стане інтегратором інноваційного розвитку регіону в цілому. Загальними результатами сьогоднішньої зустрічі повинні стати нові можливості для навчання за спеціальністю державного управління і електронне врядування. Також спільні програми щодо викладання української мови для шкіл нацменшин. Окрім цього, Ужгородський виш очікує пропозиції від Кошицького технічного університету для навчання природничників та інженерів УЖНУ. Герої не вмирають. Фотовиставку під такою назвою, присвячену Дню захисника України, відкрили у Тячеві. Окрім світлин та біографій учасників АТО, тут зібрали експонати із зони бойових дій. Організатори кажуть, головна мета виставки – зберегти пам'ять героїв, які поклали життя на Сході. Подробиці дійства розкаже моя колега. Залишки ворожих снарядів, рештки заборонених мін, гільзи – це лише частина меморіальної експозиції. Та ці предмети – яскраве свідчення того, що на Сході йде справжня війна, кажуть волонтери. Виставку, яку відкрили в Тячівській галереї, присвятили Дню захисника. Організатори кажуть, кожен українець повинен знати про те, що відбувається на Сході, а головне – пам'ятати імена героїв, які поклали свої життя, захищаючи батьківщину. Роман Козичко, Олександр Шимон, Павло Доруда, Віталій Бертолоне і останній один ж Володимир Цірік, ОСА. Оці самий задум був, щоб в кожній школі знали імена, знали фамілії цих справжніх героїв і двох живих, які зараз наразі захищають наш мир і спокій на Донбасі. Це Олег Куцин і Йосип Пономаренко. На стендах світлини із зони бойових дій та біографії учасників АТО. Також відвідувачі виставки могли порівняти військову форму 2014 року та новий камуфляж 2016. Форма 2016 року – це дійсно українська розробка, одна з кращих камуфляжних систем «Варан», яка була розроблена безкоштовно волонтерами міста Києва і Дніпропетровська і передана безкоштовно. Волонтери переконані, значення таких меморіальних акцій важко переоцінити, особливо у вихованні підростаючого покоління. До 6 грудня – Дня Збройних сил України – виставку будуть доповнювати, а за кілька тижнів її покажуть і у найбільших школах району.
Рятувальники продовжують знешкоджувати боєприпаси часів Другої світової. Так, спочатку 2016 року група піротехнічних робіт здійснила близько 100 виїздів, під час яких вилучили та знищили більше ніж 5 тисяч вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Серед них 5 авіаційних бомб, майже 200 артилерійських снарядів, 415 мін, 168 гранат та близько 4,5 тисяч набоїв. Усі небезпечні знахідки рятувальники знищили. В Ужгороді спіймали відсидівшого за збут наркотиків крадія, коли той чистив прилавки аптеки. У чоловіка знайшли медичні препарати, які він встиг поцупити із прилавків. Затриманим виявився 28-річний ужгородець, який тільки у 2014 році вийшов із в'язниці, де відсидів 5,5 років за збут наркотиків. Встановлюються обставини цієї справи, повідомляють у відділі комунікації поліції у Закарпатській області. Українця затримали на кордоні на зібраному із вкрадених запчастин «Мерседес Віто». Як з'ясувалося, ідентифікаційний номер автомобіля та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу фальсифіковані. При огляді походження авто експерти прийшли до висновку, що мікроавтобус був зібраний із частин інших транспортних засобів, викрадених у Словенії та Німеччині. Водія затримали, машину на українських номерах конфіскували до рішення суду. У кінці жовтня, на початку листопада закарпатці отримують 3 вихідні поспіль: неділю 30 жовтня, понеділок 31 жовтня та вівторок 1 листопада. Натомість субота 29 жовтня буде робочим днем. Відповідно, розпорядження підписав голова ОДА. Робочий день перенесли для того, аби жителі Закарпаття змогли відвідати могили своїх рідних та близьких у інших районах області чи регіонах України. Як відомо, 1 листопада на Закарпатті відзначають День пам'яті померлих. Цього дня українці традиційно відвідують могили родичів, відправляють там панахиди. Усі любителі екстриму цього тижня мали можливість проявити свої вміння і навики на кубку зі скалолазіння та спалеотехніки. Пройшов він у рамках реалізації проєкту «Вертикальний світ Занівки для молоді», про який ми розповідали у попередніх випусках новин. Про успіхи програми та екстрим-змагання у сюжеті Яни Шершун. Тячівська районна громадська організація «Клуб альпінізму та скелелазіння «Не межа» реалізовує проект «Вертикальний світ Занівки для молоді» в рамках програми «Дійсно разом 2.0». Він ініціюється Карпатським фондом «Словаччина» та Карпатським фондом «Україна» за підтримки Словацької агенції із міжнародного розвитку «Словак-Ейд». Партнери реалізації проекту – агенція регіонального розвитку Тячівського району, яка займається документообігом, супроводом та допомогою в реалізації даного проекту. Ми повинні були активізувати молодь для створення скелелазного району, крім того, розчистити та обладнати скелі. Завдяки цьому було виділено кошти грантові і закуплено обладнання, яке було облаштовано на самій скелі. Крім того, спеціальні заходи були здійснені по маркуванню нових скелелазних маршрутів. Чумалівська сільська рада та Дулівська сільська рада також долучилися до реалізації проекту. Я думаю, що всі будуть задоволені і від змагання, і від відпочинку такого. У нас територія відповідає тому. Розчищені та облаштовані скелі цими днями вже випробовували спортсмени в рамках проведення кубку із скелелазіння та спелеотехніки. Це вже стало як традиційні, бо другий раз проводиться чемпіонат області по скелелазінню серед юнаків і юніорів. Зараз у нас співпало з презентацією проєкту «Вертикальний світ Занівки для молоді». Приймає участь 6 команд, заявлено було 6. Це Свалявський район, Ужгород і Ужгородський район, Тячівський район, Сечковський район – 3 команди, це Новобарівська команда, Буштинський і 3 буштинські команди. Це всі представники Закарпатського центру туризму. Облаштовані скелі дозволили провести змагання із спелеотехніки, яка також набуває популярності серед молоді. Спело – це в перекладі з латині печера, логос – наука, тобто наука про печери, але також, крім самої науки, треба ще володіти технікою проходження печер, тобто треба і дітей вчити правильно ходити, безпечно ходити по печерам. Є горизонтальні печери, є вертикальні печери, в які потрібно спускатися на мотузках, і тому треба це безпечно навчитися, навчити інших, чим ми займаємося. Юні скелелази та спелеологи змаганнями задоволені. Кажуть, що батьки абсолютно не проти їх екстремальних захоплень, а навіть навпаки. Вони нормально відносяться, вони наоборот проти комп'ютерів, а зайвий активний відпочинок. Я думаю, що це один із найцікавіших видів спорту.
як-не-як літаєш по природі, ходиш, дихаєш свіжим повітрям. Ми брати комп'ютер і мега активний відпочинок. До слова, мета таких заходів – розширення світогляду молоді та її залучення до активного відпочинку, який завдяки таким проектам стає дедалі популярнішим у Закарпатті. У Мукачеві провели баскетбольний турнір, приурочений до Дня захисника України. У змаганнях брали участь 4 команди. Емоції вирували протягом усієї гри. Хто ж здобув перемогу, які призи чекали на учасників, знають наші журналісти. Тож подробиці у сюжеті далі. У турнірі взяли участь команди із 4 навчальних закладів Мукачева. Це хазяїв площадки Мукачевський аграрний коледж, Закарпатський обласний ліцей, с усилием военно-физической подготовкой, команда высшего профессионального училища и команда Мукачевской лицей, двукратный чемпион города по баскетболу. Команда, которая заняла первые, вторые, третьи места, будут награждены кубками, грамотами, памятными, вымпелами, конечно. Ну и, соответственно, лучшие игроки в каждой команде, также лучший игрок и снайпер турнира тоже будут поощрены, соответственно, нашему меценату, нашего баскетбольного клуба ветеранов «Імпульс». Пан Микола каже, такі турніри організовують передусім для пропаганди здорового способу життя. Дуже важливо, аби сучасна молодь займалася спортом. Це неабияк розвиває, каже чоловік. І приурочити цю гру було вкрай важливо саме до Дня захисника України. Стала традицією в дні празднення праздника, який проводиться в нашій країні. Мы проводим такие мероприятия для молодежи нашего города. И, конечно, принимают участие не только молодежная команда, даже ветеранские команды нашего города Мукачева. Микола грає за команду аграрного коледжу. Зізнається, перемогти дуже хоче. Тим більше, що грають вони у такий важливий день. Займатися спортом, щоб любили свою рідну батьківщину, щоб не боялися розмовляти українською мовою. Уперта боротьба за перше місце в цьому турнірі пройшла між господарями змагання та ліцеїстами. Перші хвилини удача була на боці гравців із ліцею, які повели з рахунком 8-0. Однак завдяки хорошій грі капітана команди господарів перший період завершився у нічию. Три останні уже були на боці аграріїв. Команда добре грала у захисті, вдало використовувала швидкі відриви, що й допомогло їм здобути перемогу. Результат гри – 48-26 на користь команди аграрного коледжу. Третє місце посіла команда ВПУ-3. Такими подіями запам'ятався вівторок нашим журналістам. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. У студії працювала Олександра Балух. Нехай щастить!